Слава Україні! З вами знову я, Анджеліна. А сьогодні моя книга. Ви не дізнаєтесь поки, не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Кепський день містера Брауна. Видавництво старого лева». Автор. Автор Лупі Кок. Ілюстратор Елісон Френд. Це книга про ось такого лева, якого звати Браун. Він був поважним бізнесменом. У нього було багато справ. І у нього була дуже важлива валіза з дуже, дуже потрібними для нього вещами. У нього було дуже багато справ, як я вам казала. І він говорив одразу на двох телефонах, підписував листи багато кому. І як завжди, він пішов в парк пообідати. Ось, поставив свою дуже важливу валізу на підлогу. І біля нього він так захопився їжею, що навіть не помітив, що біля них, біля нього сиділа тато або мама слон або слониха і маленьке дитятко в колисці. І він носком забрав його валізу. Мама не замітила, що слоненя забрало валізу, і вони пішли. А потім за хвилину він схопився шукати свою валізу, тому що вона зникла. Він перевернув свою пляшку з кавою. Пішов шукати. Ну, для нього вони одійшли ще не дуже далеко. І він схопився бігти за ними. Вони біжали. Купили собі морозиво. Та, на жаль, вони зупинились. Ну, вони коли купляли морозиво, маленьке дитя зачепило валізу і повісило його до морозивника. А він поїхав з валізою. Потім він зупинився, він уже біг, він був уже так близько, що там було багато діток, звірят, які купляли морозиво або проходили. І один крокодилочок зачепив його валізу своїм хвостиком. Ой. А потім він пішов до його доганяти. Він стояв в черги, тому що крокодил заліз на ось такий круг зору. Ну, в черги йому довелося не так вже довго стояти. І тільки він заліз на підзорне колесо, той крокодильчик заліз. Він пішов своїм класом сідати на автобус. Тільки вони зайшли в автобус, він уже був біля автобуса, але автобус поїхав. Він засумував. І хлопчик йому дав велосипед. А він швидко схопився і поїхав через все місто до школи. В
буду в садочку. И школа. А ось він. Доздоганяє їх. Тільки вони вийшли з автобусу, вони не забули його валізу, і вони взяли її, і вчителька спитала, а чия це валіза? Вона спитала в когось, і вони сказали, багато хто сказав, не мій, відповів один школярик. І другий, і третій. А потім вже ось такий підходить цей Браун і каже, це мій портфель, там дуже важливі речі. Він взяв портфель, свою валізу і пішов додому. А потім він розкрив валізу. Ну а що там було такого дуже-дуже важливого, ви дізнаєтесь самі. Читайте різними мовами. Англійською, китайською, німецькою, українською. Ну тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!